У людини проблема чи проблемна людина? До нас в редакцію звернувся чоловік з проханням допомогти. Він не може влаштуватися на роботу, нарікає на центр зайнятості, чиновників і особисто неприязнь до себе. Своє маленьке розслідування провела особисто. Ні для кого не секрет, що знайти роботу складно, часом неможливо. Робочі місця скорочують. До нас звернувся сумчанин, який має дві вищі освіти, але вже 6 років безробітний. Я вважаю, що не можу про це влаштуватися. З 2010 року це тривалий період, вже 6 років пройшло, із-за неприязних стосунків з начальником управління освіти Даніченко Антоніною Миколаївною. І також заступника начальника управління освіти Дрига Тетяною Васильовною. Від яких я отримав, можна сказати, так, погрози, що в сумах не працевлаштуюсь. Пан Олег за фахом філолог зі стажем майже 30 років. Втім, незважаючи на це, вже 2 роки не лише не може знайти роботу, йому навіть не запропонували співбесіду. Отже, ми вирішили поїхати до установи. Там кажуть, проблема у самій людині. За цей час, коли стояв Нестеренко, за рік, він каже, ми працевлаштували 4 тисячі безробітних. А чому Нестеренко не працевлаштовується? Тому що його не хочуть брати. Він є проблема для роботодавця. Зі своєю проблемою чоловік звертався до мера, губернатора. Там чув тільки відмовки. Олег Олексійович надав нам сенсаційний аудіозапис розмови його з чиновником. Треба письмово писати заяву на призначення. Все. І письмо вимагати. Ви б написали, але там написано неправда. Неправда. Олег Олексійович, спасибо, да. Це мене як людина, яка не все була б. 8 годин це допомога. Якщо ви будете так себе вести в місті, то ви ніколи не влаштуєтесь на роботу. Аби вияснити причину розмови на підвищених тонах та погрози, ми ж звернулись до начальника управління особисто. Прокоментуйте мені, чому ви так сказали, що саме, в чому причина? Був влаштований у другу школу, учителем трудового навчання. Пішов він звідти через судову справу за стосунки із учнями, які не відповідають, скажу, м'яко виражаючи, законам статті про освіту. Там батьки були ініціаторами, подавали до суду. Такий поворот в цій історії – справжня Санта-Барбара. Відтак, це лише крапля в морі. Проблема з працевлаштуванням існує, і вона значно глибше. Можна мати професію, досвід і навіть 2 вишки і бути безробітним. А хто правий, хто винен в цій ситуації, вирішує кожен для себе. Ірина Кутлярова, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.